Bada boom, Jagga Jagga! Я солідар доведеться відповісти, суки. Оце все полетить на ваші хворі бошки, підари. Шаман, 63-я бригада, красунчик. Дякуємо за пікап. Почніше дай! Готуйтеся, хробачня! Вам сподобається? Що мутите, хлопці? Мальфара мутимо! Бадабум! Джага-джага! Джага-джага! Добре. Добре. Вітаю. Оце все полетить на ваші хворі бошки, підари. Добрий день, еврібади! Мадяр на зв'язку. Хочу подякувати всім дотичним до проєкту створення народного дрону камікадзе «Мольфар». Такі мадяра широко почали застосовувати при виконанні бойових завдань. Окремо хочу подякувати нашому інженеру Сашу Туркову, відомому в наших колах як Рама. Подякувати інженеру Шаману 63-ї бригади за виконання якісних бойових частин. Подякувати сталевим шершням з Бучі і Ірпіня, що забезпечують нас БК. І безумовно всім, хто долучився для збору коштів на створення цього продукту. Продукт створений, випробуваний, пішов вже в наклад. І наразі сотнями, а в подальшому, я впевнений, тисячами, підлягаючи модернізації, але в бойових умовах буде застосовуватися по ворогу, в альтернативу тим вогневим засобом, який у нас наразі є. Разом до перемоги! Бадабум, Джага-Джага!